О, музика, вируючий каскад, вірші твої небесні звучать. Ні крапельки в тобі нема обману, ти голос скрипки, арфи і органу, твій спів і в танці, і у хороводі, а серце і душа в природі. О, музика, ти там і тут, салют тобі, о, музико, салют. Дорогі друзі, 2020 рік став ювілейним для Хотинської музичної школи. За свою 65-річну історію школа стала потужним джерелом мистецької освіти на Буковині. Створила вагому музично-теоретичну базу для навчання. Стала осередком творчого мистецького життя музикантів-виконавців. Результатом діяльності школи є значні творчі досягнення учнів та колективу викладачів, яскраві перемоги в численних конкурсах та фестивалях. Ми дякуємо вам за роботу і щиро вітаємо з ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, добра та злагоди, миру в нашому суспільстві, а колективу школи і надалі підтримувати високий фаховий рівень та створювати таку атмосферу, яка приваблюватиме до школи ще багато-багато років талановитих дітей. Нехай джерело людської вдячності за вашу кропітку роботу ніколи не вичерпується. Бажаємо всім невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів і задумів. З ювілеєм вас, натхнення і успіхів! Вже 65 років звучать чарівні акорди в стінах Хотинської музичної школи. 15 липня 1955 року, згідно наказу Чернівецького обласного управління культури номер 161 від 30 червня 1955 року, була заснована Хотинська дитяча музична школа. Ця подія стала справжнім святом для юних хотинчан, їх батьків, усіх жителів міста та району. Тоді в школі працювали 7 викладачів та навчалися грати на фортепіано, скрипці, баяні, домрі, духових інструментах 83 учні. Першим її директором був Ярослав Михайлович Сельський, випускник хормейстерського відділу Чернівецького музичного училища. Впродовж років школу очолювали директори: Горениця Микола Миколаєвич, Ковальов Валентин Костянтинович, Луць Василь Іванович, з 2011 року Бурденюк Наталія Сергіївна. Заступники директорів з навчально-виховної роботи: Сельський Ярослав Михайлович, Луць Василь Іванович, Годнюк Ганна Іванівна, з 2011 року Рябіцька Юлія Мірчівна. Ми завжди із вдячністю згадуємо викладачів, яких вже немає серед нас. Ночку Світлану Олександрівну, Раєвську Альбіну Апанасівну, Бабій Марію Апанасівну, Ковальова Валентина Костянтиновича, Годнюк Ганну Іванівну, Ірічука Бориса Георгійовича, Галаджіанця Миколу Леонідовича. Їхні праці – це золоті сторінки історії нашої школи. Шановний колектив Хотинської музичної школи, сьогодні для вас знаменний день, адже ви святкуєте 65-річчя з моменту створення вашого храму музики. Дозвольте від імені керівництва Хотинської міської ради, а також від нас, працівників відділу освіти, молоді та спорту, привітати вас із вашим святом. Бажаємо вам успіхів, міцного здоров'я, натхнення, вдачі, і нехай повертається сторицею все те добро, яке ви даруєте своїм дітям. Зі святом вас! Педагогічний колектив школи – це професійні майстри своєї справи, талановиті, високоосвічені та енергійні викладачі, серед яких 5 мають звання викладач-методист, 7 – старший викладач. За підсумками роботи
У 2015 році Хотинська музична школа стала лауреатом рейтингової культурно-мистецької програми «Галерея пошани» в номінації «Краща музична школа». Сьогодні музичну освіту здобувають 287 учнів, з них 12 учнів у філії села Крутеньке, 29 у філії села Недобоївці, яку було відновлено у 2017 році. Учні навчаються в школі на відділах – фортепіано та струнно-смичкових інструментів, народних інструментів, баян, акордеон, струнно-народних інструментів, гітара, бандура, духових інструментів, вокально-хорового співу та теоретичних дисциплін. Музична школа – це те джерельце, з якого беруть початок повноводні ріки. Ріки талановитих випускників, які стають окрасою музичної спільноти. Ваша професія – одна з тих професій, де майстер рік у рік повторює себе в своїх учнях. Беручи дитину в її ніжному віці, ви ведете її в майбутнє. Кожне завтра починається сьогодні. І виховання людини – це найскладніше мистецтво. А бути вихователем – найпочесніша професія, в руках якого доля людини. Дорогі колеги, незважаючи на сьогоденні проблеми, вони є тимчасовими. В цей святковий день дозвольте щиро привітати вас і побажати колективу Хотинської музичної школи творчої наснаги, немеркнучої життєвої енергії, незгасаючого професійного запалу, міцного здоров'я і нових мистецьких досягнень на славу Буковинського краю і нашої незалежної України. Щасти вам! Многая літ! Відділ фортепіано та струнно-смичкових інструментів. Фортепіанний відділ був заснований з перших днів відкриття музичної школи. Сьогодні гри на фортепіано в школі навчається 75 учнів. Допомагають їм відкрити таємниці музичного мистецтва фахівці з великим досвідом роботи, які підтримують і продовжують традиції, що сформувались і продовжувались декількома поколіннями. Теперішній склад вчителів – колишні випускники школи. Викладач-методист Бурденюк Наталя Сергіївна, старші викладачі – Ситник Людмила Павлівна, з 2011 року завідуюча відділом фортепіано, Гусєва Алла Васильівна, Юрєва Людмила Глібівна, викладачі Орловська Тетяна Михайлівна, Курлікова Надія Вікторівна, Адажійська Вира Валентина Ігорівна. Викладачі та учні відділу є учасниками обласних методичних семінарів, де діляться творчими здобутками та підвищують свій професійний рівень. Продовж 5 років 47 учнів брали участь і стали переможцями в міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах та фестивалях. З 2018 року до відділу приєднався клас скрипки, де навчається 17 учнів. Виховують та навчають скрипальській майстерності викладачі Дуда Валентина Павлівна та Лактіонова Юлія Андріївна. Відділ народних інструментів. Відділ народних інструментів був заснований з перших днів відкриття музичної школи. На відділі працюють 4 викладачі, колишні випускники школи. Старший викладач – Лазар Віталіна Никодимівна, з 2010 року завідуюча відділом народних інструментів. Викладачі – Рибак Олена Васильівна, Іванська Тетяна Леонідівна та Рябіцький Сергій Васильович.
43 учні навчаються грі по класу баяна та акордеону. Впродовж 5 років 11 учнів брали участь у виконавських конкурсах різних рівнів – міжнародних, всеукраїнських, обласних – та ставали переможцями, а також були учасниками майстер-класів на обласних методичних семінарах. Відділ струнно-народних інструментів. На початку заснування струнно-народного відділу в 1990 році функціонували класи домри, балалайки, цимбал та бандури. В 1995 році відкрився клас гітари. Сьогодні на відділі навчається 50 учнів. Учбовий процес ефективно здійснюють старший викладач Рогова Ганна Костянтинівна, завідуюча відділом, викладач-методист Керницька Марія Васильівна, старший викладач Сельська Марія Васильівна, викладачі Горобчук Віктор Васильович та Лепця Лілія Михайлівна. 65-річний ювілей відділ зустрічає вагомими здобутками. За останні 5 років 77 учнів брали участь в міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних конкурсах та фестивалях. З них 46 учнів стали переможцями. У 2019 році Владислав Гнатишин в обласному виконавському конкурсі «Гри на гітарі» отримав найвищу перемогу – гран-прі. Відділ вокально-хорового співу. Відділ хорового співу був створений в 1994 році. У 2017 році перейменований на відділ вокально-хорового співу. На відділі працюють талановиті, творчі люди, які навчають мистецтву співу і любові до музики. Викладачі-методисти – Дячук Марія Іванівна, завідуюча відділом, Луць Василь Іванович, викладачі – Самотюк Віталій Вікторович, Зінзюк Вероніка Юріївна, Сукало Михайло Петрович та Банар Ірина Русланівна. Спів – це один з найулюбленіших видів музичної діяльності дітей, яка викликає яскраві емоції, впливає на естетичні і моральні почуття. Навчається на відділі 65 учнів. За 5 років активної роботи 45 учнів відділу брали участь та ставали переможцями в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах та фестивалях. Відділ духових інструментів. Відділ духових інструментів існує від початку заснування музичної школи. Сьогодні на відділі навчається 37 учнів по класу труби, тенора, баритона, тромбона, кларнета, саксофона та сопілки. На відділі працюють старший викладач Коновчук Ігор Олегович, завідуючий відділом духових інструментів, викладачі Козак Віктор Дмитрович та Брус Юрій Валентинович. Відділ пишається випускниками школи, які продовжують навчання у вищих навчальних закладах України, грають у професійних колективах міста, області, країни та за її межами. Впродовж 5 років 13 учнів відділу брали активну участь в конкурсах різних рівнів і стали переможцями. Відділ музично-теоретичних дисциплін. Відділ музично-теоретичних дисциплін – ровесник Хотинської музичної школи. Він є сполучною ланкою всіх відділів музичної школи, адже сольфеджіо та музичну літературу вивчають всі юні музиканти. На відділі працюють викладачі-методисти Рябіцька Юлія Мірчівна, Луць Василь Іванович, викладачі Зінзюк Вероніка Юріївна, Банар Ірина Русланівна, Самотюк Віталій Вікторович, який з 2018 року завідуючий відділом,
досвід викладачів відомий у місті та області. За останні 5 років 22 учні школи брали участь в обласних олімпіадах з музично-теоретичних дисциплін. 15 з них стали переможцями. У школі на всіх відділах функціонують творчі дитячі колективи. Вирує концертне життя, що дає змогу кожній дитині реалізувати свої можливості та знаходитись в атмосфері творчості. Свої вміння і таланти демонструють не тільки учні, а й викладачі школи. В школі діють дитячі хорові колективи. Хор учнів старших класів, середніх класів, молодших класів, оркестр народних інструментів, оркестр духових інструментів, ансамблі малих форм, а саме вокальні ансамблі, ансамблі бандуристів, ансамблі піаністів, ансамблі гітаристів, ансамблі баяністів, акордеоністів, фольклорний ансамбль учнів та викладачів, вокально-інструментальний ансамбль, інструментальні ансамблі викладачів. Колективами керують яскраві та творчі особистості. Кожний виступ колективів – це подія в житті школи, міста, району та області. Найголовнішим здобутком школи за всі роки її функціонування є надзвичайний авторитет у громаді і повага у мистецькому середовищі, яскраві перемоги у численних конкурсах та фестивалях. Впродовж минулого навчального року учні та викладачі школи приймали участь в різноманітних конкурсах і ставали переможцями. Народне аматорське тріо бандуристок «Журавка» будинку народної творчості та дозвілля у складі викладачів музичної школи Керницької Марії Васильівни, Рогової Ганни Костянтинівної та Сельської Марії Васильівни брали участь і здобули перемоги. Thank you.
Школа залишається одним з кращих закладів естетичного виховання в Чернівецькій області та центром музичного життя нашого міста. А скільки тут відбувається цікавих музичних заходів: свято першого дзвоника, посвято в першокласники, свято останнього дзвоника, святковий концерт до Дня музики, Дня вчителя, новорічні віншування, лекції, концерти, присвячені знаменним датам композиторів світової та української класики. Справжнім святом для Хотинської музичної школи та всього міста стало проведення регіонального фестивалю-конкурсу бандурного мистецтва «Хотинський кобзарик», який проводився 2 роки поспіль – у 2018 та 2019 роках. Фестиваль організували за підтримки міської ради, а ініціював проведення «Хотинського кобзарика» Микола Головльов, який також запросив узяти участь в ньому відомих бандуристів. Георгія Матвієва – бандуриста-новатора, композитора, аранжувальника, артиста Національного академічного оркестру народних інструментів України, лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Марину Круть – бандуристку, солістку гурту «Круть», учасницю вокального проєкту «Голос країни-9», лауреатку міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Ольгу Генник – заслуженого працівника культури України, викладача-методиста Чернівецького обласного коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича, голову Чернівецького обласного осередку Національної спілки кобзарів України. Сподіваємось, фестиваль житиме, і ми ще не раз зустрінемось з юними обдаруваннями. За роки існування Хотинську музичну школу закінчило 2485 учнів. Звісно, продовжили навчання у середніх та вищих мистецьких навчальних закладах 309 учнів. Ми пишаємось своїми вихованцями, для котрих музика стала не лише покликанням, а й професією. Багато з них працюють викладачами музичних шкіл, музичних коледжів, артистами професійних творчих колективів, серед яких Інга Мартинова, солістка Одеського національного театру опери та балету, Василь Рябіцький, аспірант Вищої школи музики, артист симфонічного оркестру міста Мангейм, Німеччина, Марта Мала, артистка хору заслуженого академічного ансамблю пісні і танці України імені Андрія Кушніренка, Артем Банар, випускник Львівської національної музичної академії імені Лисенка, учасник проєкту «Голос країни-9», наразі продовжує концертну діяльність. Олексій Буришин, голова циклової комісії «Народні інструменти» Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича. Олеся Мандрюк, концертмейстерка Чернівецького коледжу мистецтв. Софія Рябіцька, викладачка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кафедра музики. Віктор Бесединський, випускник Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича по класу фортепіано і хорового диригування та Київського національного інституту культури мистецтв, в нинішній час успішно займається музичною діяльністю в місті Чикаго, Сполучених Штатів Америки. Сергій Кудринецький, випускник Львівської національної музичної академії імені Лисенка. Віталій Чаглій, Наталія Чаглій, випускники Київської національної музичної академії імені Чайковського. Ольга Мітряк, випускниця Львівської національної музичної академії імені Лисенка по класу фортепіано та Одеської національної музичної академії імені Нежданової по класу вокалу. Наразі продовжує педагогічну діяльність. Ярослав Андрейко, випускник Київської муніципальної академії музики імені Глієра. Олена Перепелюк,
артистка камерного оркестру Польщі, Світлана Чебан, артистка симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії, Микола Черниш, концертмейстер ансамблю «Веснянка» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На даний час навчаються у Чернівецькому обласному коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича, Карпляк Віктор, Майстрюк Святослав, Балук Наталія. У Хмельницькому музичному коледжі імені Заремби Гасюк Валерій. У Кам'янець-Подільському коледжі культури і мистецтв Гаватюк Альбіна, Шлей Ірина, Татарчук Олександр та Бойко Пилип. У Кам'янець-Подільському національному університеті імені Огієнка – Бойко Іван. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича – музичне мистецтво – Шевчук Аліна та Яцюк Анастасія. У Дніпропетровській академії музики імені Глінки – Сельська Анастасія. У Київській муніципальній академії музики імені Глієра – Рибак Ріта. У Національній музичній академії імені Чайковського – Кирницький Іван. У 2020 році наші випускники продовжили навчання у вищих мистецьких навчальних закладах. Шевчук Ангеліна – у Чернівецькому обласному коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича – хорове диригування. Та Кобилюк Зіновій – у Хмельницькому музичному коледжі імені Заремби – духові інструменти. Шкільні стіни невпинно будуть відбивати час – 70, 80, 100. А школа все одно буде залишатися молодою, тому що ці стіни будуть наповнюватись новими, дзвінкими дитячими голосами. До списку знаменитих артистів сьогодення можуть потрапити ті дівчата та хлопці, які нині лише вдосконалюють свою майстерність у грі на різних інструментах чи співі. Попереду ще багато цікавих та творчих подій. Хай і надалі в нашій школі панує атмосфера, де затишно почувають себе діти і викладачі, а на мистецькому небосхилі спалахують нові юні зірки.